Навіть учасники грецької театральної студії. Донецька область. Сенки агронихта, крию, магру піса, сена, моносена, ама хачурісум. Катаїсти з Бернека, тфурисият мітаняс, нед омур фуханія, кутюгу атос не м'яс. Юра, то піди. Ела, кате вам дячес. Сестора Ісес Аяхташ, те Нанталу та Х'єпсит, Вайсис Кома Ісес Яш, тата Мана Саєпсит. Саєпсит. Слушайте, сам, мать, Саєпсит. Саєпсит, примерно, на нашому